Сім'ю майбутнього першокласника чекають серйозні зміни. Дитина готується піти до школи. І багато в чому успішність дитини залежить від правильної батьківської позиції. Саме в першому класі і діти, і батьки складають свій перший іспит, який може визначити всю подальшу долю дитини. Адже поганий шкільний старт часто стає першопричиною всіх майбутніх невдач. Поняття готовності до школи, воно таке багатофакторне, воно включає кілька составляючих. В основном это первая физиологическая готовность, то есть ребенок должен физически развиться, как тело его должно развиться, и быть способным к занятиям в школе, выдерживать внимание, удерживать определенное количество времени. Особливо це актуально для діток, які на початок навчального року мають вік майже 6 років. Деякі батьки вважають, що чим раніше дитина піде до школи, тим краще. Многі родители, они думают, что готовый ребенок в школе – это который интеллектуально готовый. То есть он знает там считать, буквы узнает, вот что-то такое простое. На самом деле очень важно и социальный компонент, и эмоционально-волевой в том числе. Эмоционально-волевой – это когда ребенок мотивирован, то есть он хочет идти, и он хочет идти не потому, что там новый портфель будет или какие-то красочные тетрадки или что-то такое, не внешними атрибутами, а он имеет мотивацию, то есть желание узнавать что-то новое, познавательно, меня там чему-то научат, мне что-то интересное расскажут. Однак існує негативний досвід батьків, які віддали дітей до школи зарано і потім довелося переживати наслідки. Важливо, щоб у дитини була фізіологічна готовність мозку до навчання, здатність робити щось супереч складно готовність тіла до навчання. Ми учимо, тобто, коли ти не справляєшся, це нормально, це потрібно попросити допомогу, спросити, що тобі непонятно, і справити ошибку. Соціальна готовність до школи – теж такий дуже важливий момент. Способність дитини встановлювати контакти зі сверстниками, просити допомогу, дружити, налагодити якісь взаємодії. Тобто, я забув карандаш, дай мені, будь ласка, там, да, я тобі верну, спасибо. От якісь такі елементарні речі, які, в принципі, ми теж учимося, в раннім дитинстві. Також психолог радить, аби ваша дитина успішно адаптувалася до школи, потрібно говорити їй про це у позитивному руслі. Прогулюватися до майбутнього навчального закладу. Можливо, завітати на день відкритих дверей. Тоді у майбутнього школяра буде хист до навчання.